щодо створення консультативного органу, де представників України на рівних будуть вести консультації з представниками так званого ОРДЛО. Росія останні 6 років і добивається того, щоб довести всьому світу, що це внутрішній конфлікт в Україні. А вони миротворці, які намагаються помирити дві ворогуючі в Україні сторони. Тому коли представники України у Мінську беруть, підписують і беруть на себе зобов'язання, неконституційні, до речі, тому що ніхто їм не давав на це повноважень, беруть на себе зобов'язання створити консультативний орган, де на рівних будуть вести консультації з політичних питань і з представниками ОРДЛО, це фактично є реалізація того російського плану. Україна повинна вести перемовини виключно з Росією і міжнародними партнерами, тому що Росія є учасником збройної агресії проти України, і Росія сьогодні окупувала нашу територію на Донбасі і в Криму. І сьогодні там немає представників ОРДЛО, там є представники окупаційної влади. Росія – окупант, і її маріонетки сьогодні управляють цією нашою територією. Тому вести переговори з представниками ОРДЛО – це обманювати самих себе. Це фактично працювати на Росію і давати можливість потім говорити, що Росія – миротворець. І це фактично шлях до зняття санкцій міжнародних з Росії. Україна повинна перестати принижуватися і намагатись догодити Росії. Україна повинна чітко координувати свої дії з міжнародними партнерами і зробити все, щоб російські війська прибралися із нашої Донбасу, частини окупованої, і із Криму. У тих нових мінських домовленостях, які написані, немає жодного слова про виведення російських військ, про відновлення контролю за кордоном, про деокупацію. А говорять лише про політичний процес і про реінтеграцію. Не може бути реінтеграція до деокупації. Спочатку виведення російських військ, відновлення контролю за кордоном, а потім реінтеграція цих територій і наших громадян, 4 мільйони українців, які там живуть. Коли представники влади розказують, що створення консультативного органу за участю представників окупаційної влади на Донбасі не нестиме ніяких правових наслідків, тоді питання, для чого створювати цей консультативний орган? І про що може консультуватися із маріонетками Росії? Коли консультації треба вести з нашими міжнародними партнерами і вимагати від Росії виведення своїх військ. Ті, хто сьогодні представляє Україну в Мінську, ті, хто сьогодні керує Україною, повинні зрозуміти одну просту істину. Ми не зможемо умовити Путіна добровільно піти із нашого Донбасу і з Криму. Ми маємо зробити так, щоб він заплатив найвищу ціну за продовження окупації. Це єдина можливість, щоб вони прибрались до бісової матері з нашого Донбасу і з нашого Криму, а не принижуватися, дезорієнтувати фактично наших міжнародних партнерів. Тому що коли сама Україна готова на перемовини із маріонетками Кремля в окупованих наших територіях Донбасу, хіба це не розв'язує руки нашим партнерам щодо зняття санкцій, щодо відновлення бізнес-партнерських контактів і всього іншого з Росією? Про що вони мріють? Вони тільки чекають, щоб ми їм дали привід і дозволили поновити всі ті контакти, які були з Москвою до її збройної агресії проти України. Занадто важкою ціною був створений міжнародний фронт на підтримку України проти дії російської агресії. Сьогодні втратити цей фронт – це означає зрадити Україну і зрадити пам'ять тих тисяч людей, військових, цивільних, які віддали своє життя, захищаючи країну.